Це Тернопільський залізничний вокзал. О 10:46 на третю колію прибув потяг Новоолексіївка-Львів. З нього вийшли 10 пасажирів. Одна із них – Тетяна М'яснікова. Жінка каже, приїхала з Мелітополя. Ми квитку завчасно купляли, але з Мелітополя їхали без проблем. Квитки купили, все гарно. В поїзді повідомили, зупинка буде в Тернополі. Ми переживали, що чи зупиняться точно, чи ні. Але загалом все пройшло добре. Тернополянин Ігор Гончарук зустрічає з потяга сина. Тепер треба думати, як йому назад поїхати. Він ж нас служить в армії, йому треба тепер купити якийсь білет, якось йому назад виїхати з Тернополя. Йому 15-го бути в частині, будемо, може, до того часу щось там наша влада надумає, зніме той карантин. А якщо ні, то будемо їхати під Волочиськ. Віталій Шиманський каже, потягом Новоолексіївка-Львів їхав з Білої церкви. Думав виходити раніше, щоб ми забирали, потім сказали, що можна виходити в Тернополі. Багато хто вже, як сказати, не задовбався. Нам прийде коронавірус, виїхати там, до рідних поїхати. А я трохи слідкую за цим всім. В Тернополі не також багато захворювань, щоб його робити в красну зону. Я розумію, Львів там багато, Київ, Тернопіль. Роман Загородний прийшов на вокзал, щоб купити квиток до Львова. Ні, я не купив квитка на поїзд, а тому що в Тернополі тут не посадки немає. Що буду робити? Тішитися тим раєм, що вони нам зробили. Ми продаємо квитки, якщо люди хочуть зі Львова їхати до Києва, наприклад, чи з Хмельницького до Києва, чи з Волочиська станція відкрита для продажі. Тернополя не маємо продажі нікуди. А Ольга Стецик прийшла повернути 2 квитки до Києва. Їх, каже, купувала 2 тижні тому. Сьогодні мали виїжджати з чоловіком в Київ відпочивати, оскільки поїзда не зупиняються, то вирішили перенести поїздку. І от прийшла, але без проблем, буквально в ту саму секунду зразу гроші повернулися на карточку. Ми могли там, я розумію, могли поїхати в Підволочиськ до Хмельницька сісти, але поїзд нас в першій ночі добиратися в Хмельницький були б труднощі, але потім неможливо як назад би повернутися, тобто краще перенести вже. Стежити за тим, щоб на Тернопільському вокзалі ніхто не заходив до потягів, має поліція, розповів міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, вона ж і мала б оцінювати дії місцевої влади. Має бути реакція, в першу чергу, поліції, вони на такі речі мають реагувати. Тому що, як на мене, це, знаєте, хтось вже наближає дуже сильно жовтень на серпень місяць, трошки живе з випередженням. Ми наражаємо на небезпеку людей. І ми бачили ті країни, які намагалися там, знаєте, не створити там незручних умов. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.